Привіт! Я обіцяв викладати коротенькі відосики про те, як в мене йде проєкт. Це я в себе вдома знаходжуся. У мене таке слоненятко є. Ось. Значить, це пісня «Зайчик». Всім відома дитяча пісня «Зайчик». Але аранжування тут таке поліфонічне, дещо барокове. В мене зараз яка задача? Задача підготувати партію для сопілки, яку Максим Бережнюк запише на студії. Що в мене є? В мене є MIDI-файл. Ось він. Це партія сопілки, записана MIDI-інструментом. І я зараз просто... Ось вона зараз. Послухайте. Ну, тут зараз салює альт, але сопілочка зверху так висить красиво. Довгі ноти тягне. Так ось, що я роздрукую ноти йому. Тобто партія готова, а тепер я хочу роздрукувати ноти. В мене є отака програма, я відкриваю, і в програмі є нотний редактор. Ось, це звичайний MIDI-файл іде, а тут раз, і нотки зразу. Ось в такому вигляді. Так, що тут? Тут написано Сопл. Сопл, Макс якось образиться. Напишу, що це все ж таки сопілка. О, все. Тепер гаразд, сопілка. Все, і тепер я просто роздрукую цю партію. Ось, раз. Слава Богу, що в мене є принтер. Є де друкувати. Ну, поїхали. Лізе. Повзе. Зайчик. Зайчик лізе, зайчик повзе. Оп. Зайчик УКФ. За підтримки УКФ. Все. Готуємося далі. Пока.